Вітаю, Києві 20 в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Кулаками і газом у Києві праворадикали напали на трансгендерів. Постраждав канадський журналіст. За що? Уроків не буде, гроші скінчилися. На Прикарпатті освітянам пропонують піти у відпустку або звільнитися. Хто вчитиме дітей? Бензиновий безлад. Францію охопили масові протести водіїв. Одна людина загинула, поранених сотні. Як довго триватимуть сутички? Масштабна пожежа у столиці напередодні в одному зі спальних районів Києва зайнялася багатоповерхівка. Лише дивом ніхто не постраждав. За версією жителів будинку, головна причина – це несправна проводка. Усі подробиці знає Богдан Вербицький. Пожежа в щойно зданому в експлуатацію будинку почалася близько першої години дня. Спочатку мешканці відчули запах пластмаса. Через декілька хвилин із щитових повалив дим. Відкрили шафу, там, де предохранитель, оттуда дым повалил. На місце події прибули перші пожежні розрахунки. Пожежа виникла в шахті, там, де прокладаються кабелі. Горіли саме кабелі з 3 по 17 поверх. Загалом було виведено на безпечну відстань 34 людини, а також 4 людини врятовано. Рятувальники одразу приступили до гасіння пожежі за допомогою вогнегасників. Водою не могли гасити через те, що будинок був під напругою. За словами мешканців будинку, відключення електроенергії довелося чекати більше ніж півгодини. Должен бути аварійний електрик, або дежурний, або аварійний. Його не було. Тобто ждали 40 хвилин, поки обесточать, почався пожежа, не могли тушити пожар. Вони забирали огнітушителі із поліції, із со скорих, забирали огнітушителі і тушили етажі огнітушителем. По стояку, там, де пожежні екрани, нету ні рукавів, нету води. Якщо пожежна сигналізація не спрацювала. Димові шахти не відкрились. Нічого не було. Щоб оцінити масштаби і перевірити стан протипожежної системи, ми вирішили зайти всередину. Однак впускати нас не хотіли. Жильці, вони є по своїм ділам, а ви зачем туди йдете? А ми разом з жильцями, можливо, вони хочуть нам розказати. Так, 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 треба мене лічити. Слава Богу, не пацан. Ладно, звони Серега. Після вимоги з боку мешканців новобудови знімальну групу пропустили всередину. А там, наче після зйомок голівудського бойовика. Як виявилося, пожежні крани в будинку є, але вони закриті. І без гідрантів. Ну, це пожежний щит, щоб для пожежа мінімальне тушення. Ні шлангів, нету. Ні шланги, нічого, ні тушителя. Протипожежна сигналізація теж вийшла з ладу. Прикріпили її просто до стелі. От можна вверху посмотреть пожежну сигналізацію, як вона плавилась, але не працює. От її підходить провода, автоматична пожежна витяжка диму. Коли спрацює сигналізація, автоматично відкриваються всі витяжки, для того, щоб витягували дим наверх, для того, щоб дим не стояв в коридорах. Чи спрацювало? Ні. Копійка розкрита. Ванна на цій неділі була, все, пліточники закінчили. Руслан показує нам свою квартиру. Меблі на кухню купив нещодавно. Як тепер все відмити, не знає. Зізнається, на квартиру збирав дуже довго. Де тепер взяти грошей на ще один ремонт, чоловік не знає. Уже заказана вся мебель, уже зроблено ремонт. Уже збирались на наступній неділі заїжджати жити. І от вчора таке случилось, яке, в принципі, перечеркнуло всі плани, іспортило весь ремонт. І як тепер, що робити і, собственно, де жити, теж ми не знаємо. Деньги, грубо говоря, останні, тобто ми машину продали, щоб купити квартиру. За словами жителів будинку, головна причина пожежі – несправна проводка і відсутність пожежної сигналізації. До слова, остання проблема стосується не тільки цього будинку. Наш дом, от, наприклад, 3-4, здан в 16-му році ще. І пожежна сигналізація у нас нету ні в парадному, ні в квартирах. І так ми до сих пор без сигналізації ні в квартирі, ні в парадному. Ні пожежних рукавів нету, ну нічого нету. Ця сусідня новобудова трохи старіша. Її здали в експлуатацію ще минулої осені. Тут проблема та сама. Пожежні крани пусті. Чи працює пожежна сигналізація – невідомо. Це має бути сигналізація, от вона йде. Навіть сюди якийсь провод, тобто все це має бути зав'язано, тут вентиляція, здається, має відкриватися. Потерпілі від пожежі інвестори написали офіційного листа забудовнику з вимогою усунути технічні несправності будинку та відремонтувати житло постраждалих за рахунок компанії. Якщо вони нас не приймуть, ми устроїмо акцію протесту. Богдан Вербицький, Володимир Дєдов. Подробиці телеканалу «Інтер».
А рятувальники однієї з пожежних частин Києва самих довелося рятувати. Їхнє авто провалилося під асфальт через прорив водогону. Вода розм'якшила ґрунт і дорожнє покриття не витримало. На щастя, усе сталося, коли пожежники вже поверталися. Із виклику постраждалих немає, автівка теж не ушкоджена. Усі котельні у Смілі запустили, так і ще зранку відзвітували міські чиновники. Однак деякі жителі міста й досі без тепла. Адже буквально за день до запуску котелен комунальники злили воду з системи і у труби потрапило повітря. Крім того, не встигли провести випробування мережі і зараз доводиться на ходу усувати пориви. Нардеп Сергій Рудик сьогодні перевірив котельні, на яких виникли проблеми під час запуску. Він запевнив, що протягом найближчої доби теплом забезпечать усіх. Добрий день, вибачте, що без попередження. Можна потрогати батарею? Так, звичайно, трошки гріємося. Ні, вчора були теплі, сьогодні холодні, але взагалі цілу ніч було теплі. Газ в котельнях є. І це, по суті, 100% виконання доручення президента. Але коли дійде тепло до труб, оце основне питання. Але я так розумію, що це технологічний процес, якого не обійти. Десь прийшлось подушку спускати повітряну, десь потрібно було більше часу на запуск води. Це реальна робота, яку треба робити місцевій владі. Тут ніякий президент, ніякий прем'єр ні за кого цю роботу не зробить. Через проблеми з теплом сьогодні упродовж кількох годин була заблокована траса Одеса-Миколаїв. Її перекрили мешканці одеських житлових комплексів. У них досі немає опалення. Йдеться як мінімум про 500 квартир. Протестувальники звинувачують забудовника, який одночасно є і власником місцевої котельні. Мовляв, він не хоче підписувати з людьми індивідуальні договори, наполягає лише на колективній угоді. Ці люди вже перекривали одну із трас в Одесі, пікетували обласну адміністрацію, однак їхню проблему так і не вирішили. У столиці націоналісти зірвали марш активістів ЛГБТ. Дійшло навіть до бійок, нападів на журналістів та застосування проти учасників сльозогінного газу. Руслан Смещук розкаже, що саме сталося. Все почалося з того, що націоналісти та радикали заблокували активістів ЛГБТ-спільноти біля станції метро «Університет». Спочатку все було досить мирно. Тяжело зазнавати, що люди готові проявляти насилля, просто тому, що інші люди немного інші. Хоча трансгендерность, транссексуальность уже давно не считается болезнью в цивилизованном обществе. Поэтому очень важно действительно создавать видимость и показывать, что мы есть. Якщо не буде духовності в Україні, то Україна повністю розвалиться. А в це ми віримо. І ми зібрались по тій причині, щоб тут якось завадити, чи спонукати, чи уговорити, чи переконати цих трансгендерів не робити цього. Потім націоналісти почали поводитися агресивніше. Геть! Геть! Почалася штовханина та бійка. Після цього нападники застосували сльозогінний газ. Деякі активісти ЛГБТ-спільноти постраждали. Також націоналісти напали на канадського фоторепортера Майкла Колборна. А раніше кореспонденту одного з українських каналів Богдану Амінову плюнули в обличчя. А чому ви нас просите піти? Ми виконуємо свій журналістський обов'язок. Будь ласка, встаньте туди, щоб не провокувати. Потім, не дай Боже, спокійно. А що це таке? Я не знаю. Я вас прошу, просто тому не провокувати. На цьому хода, так і не розпочавшись, закінчилася. Поліція відкрила кримінальні впровадження за статтею хуліганство. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер». Посол Канади в Україні прокоментував напад на свого співвітчизника, журналіста Майкла Колборна. На своїй сторінці у Твіттері він наголосив, цитую, «Кримінальні дії ультраправих радикалів заслуговують на ефективну відповідь правоохоронців. Поліція має підтвердити свою прихильність захисту ЗМІ та правам людини». Поліція затримала одного із нападників на інкасаторів. Пограбування сталося учора в Ірпені. Правоохоронці вилучили автівку зі спеціальними скриньками, в яких перевозили викрадені гроші. 1 800 000 гривень. Затриманий рецидивіст, який нещодавно вийшов на волю за так званим законом Савченко. Зараз правоохоронці встановлюють його спільників.
виявився мешканець Житомирської області, який неодноразово притягався до кримінальної відповідальності за грабіж. Автомобіль, який було виявлено і вилучено слідчим Ірпінського відділення поліції, в подальшому поміщено до штрафмайданчику, оглянуто і за участю працівників Приватбанку вилучено 5 касет, тобто всі похищені грошові кошти. На передовій 8 обстрілів. Майже всі в Донецькій області. Двічі бойовики били із важкої зброї, доходило навіть до 120-го калібру. Українським військовим довелося відповідати. Докладніше про ситуацію Геннадій Вівденко. Він сьогодні працював на позиціях біля Мар'їнки. Тактика хаотична з боку бойовиків в районі нашої оборони Красногорівка-Мар'їнка. Поодинокі простріли. Чекають на відповідь. Ми постійно не ведемося, тому що так більше як провокація. В нашу сторону, то есть высекли, где наши позиции, где наши огневые точки. Участок такой самый опасный, потому что расстояние до бойовиков очень маленькое, доходит до 300, приблизно 400 метров. Нещодавно тут був гарячий бій з окупантами. За даними радіоперехвату, троє вбитих найманців, до 10 поранених. Ну, происходит все моментально, то есть, ну, мы готовы в любой момент принять на себя бой. В любой момент мы готовы отработать, то есть, люди все настроены. Нормально. На цій ділянці фронту противник зазнав суттєвих втрат і повністю відмовився від атак. З того боку навіть ворог виставив міни розтяжки. Олександр, який брав участь у цьому бою, раніше служив у тилу на Західній Україні. Не так давно сам напросився на фронт захищати наші рубежі на сході держави. Сам напросився на першу позицію, щоб попробувати, як що до чого, як побачити, як кожен військовослужбовець реагує на кожну. Кожна ситуація, яка проходить біля нього, як він реагує на дії, які проходять рядом, як бачите, як противник застосовує проти нас свої сили, як ми можемо дати відсіч противнику. На сусідній позиції вже більш досвідчений боєць. Едуард показує, що допомагає йому вже п'ятий рік на фронті. Він називає це каверами – оберіги, які відводять ворожі кулі. І під Іловайськом тоді, і під Авдіївкою зараз. Чіпляв мій товариш, друг на форт. Тоді з-під Іловайська, з 19 касок, які були передані в взвод, вийшли тільки 6. І от цей бубончик, цей кавер і ця каска – це з-під Іловайська. Найбільш цінне для бійця – те, що зробила для нього родина. Тут оберегів у мене ще трошки. Це от дружини, це дівчинка, інвалід, колясочниця зробила, це від хресниці, це від друга. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер» із Донецької області. 2 місяці арешту без права на заставу. Суд обрав запобіжний захід жителю Рахівського району, який збив на смерть прикордонника. Нагадаю, 16 листопада у селі Ділове на Закарпатті тютюнові контрабандисти наїхали на офіцера. Наступного дня він помер у лікарні. Тож поліція затримала контрабандиста, який був за кермом. Це 34-річний житель Рахівського району. Чоловік здався сам. І за вбивство правоохоронця йому загрожує до 15 років або довічне позбавлення волі. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Магія Івана Івановича, у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. Загинула молода людина, підзахисний, усвідомлює свої дії, які призвели до цього, визнає в цьому свою вину, готовий понести покарання. Перший заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін на своїй сторінці у Фейсбуці наголосив, що правоохоронці повинні використовувати зброю для свого захисту. Тоді злочинці розумітимуть, що у разі нападу на поліцейського їх можуть убити. На Прикарпатті працівників культури та освіти масово відправляють у неоплачувані відпустки. І навіть змушують звільнятися. В одному із районів закрили музичну школу, не працюють бібліотеки, будинки культури і дитсадки. Про фінансовий колапс розкаже Жанна Дучак. Ця музична школа – одна на весь Верховинський район. Тут навчаються майже 200 дітей. Більшість із сільської місцевості. Офіційно вже другий тиждень заклад не працює. Весь колектив у неоплачуваній відпустці.
Пояснили нам, грошей немає і платити звідки ми не будемо мати, звідки вам заплатити. Працівники музичної школи кажуть, спочатку їм взагалі пропонували всім звільнитись і на 2 місяці стати на облік у центрі зайнятості. Нам ще сказали, що таке буде стажування. Ми відмовилися, тому що це є звільнення, бо гарантії про те, що ми можемо повернутися з січня місяця на свої робочі місця, нам ніхто не надав. Щоб не переривати творчий процес, викладачі вирішили працювати безкоштовно. Займаються з дітьми в холодних класах. Опалювати заклад нині нікому, кочегари теж у вимушеній відпустці. У безоплатних відпустках на Верховинщині зараз майже всі працівники культури. Зачинені бібліотеки і будинки культури, без грошей і дошкільна освіта. Закриваються садочки та спортивні школи. Ясенів, 11 працюючих, 10 взяли. Верховинський, Сонечко, 4 на 2 тижні, 2 на біржу, пішли на 2 місяці. Голови 11, 11. Голошино 14, 14 відпустки. Довгополі 12, 12. Цей садочок у Верховині ще працює, але вихователі вже місяць без зарплати. За жовтень отримали тільки 30% платні. Коли віддадуть решту, педагоги не знають. Кажуть, чиновники їх уже попередили, на листопад і грудень грошей немає. Нема коштів, значить не буде зарплати. Значить, ідіть за свій рахунок, ідіть на біржу. Ну так виходить. А діти куди? На це питання шукають відповідь і батьки, не приховують свій розпач. В мене маленька дитина, 4-річна. Якщо я не буду мати можливості відводити дитину в садочок, я просто залишаю свою роботу і залишаюсь з нею вдома. Додаткового заробітку, крім того, що я працюю соціальним педагогом, в мене немає. І можливості забезпечувати няню я не буду мати. Усе це – вимушені кроки, кажуть представники місцевої влади, через безгрошів'я. Нині на зарплати бюджетників не вистачає більше 18 мільйонів гривень. Без грошей і працівники райради. Якщо ми не маємо грошей з районного бюджету, ну звідки ми возьмемо? Є в нас 27% жовтня заплачено, і все, більше нема. Нема більше коштів, і всі разом ми терпимо ці ситуації. Чиновники сподіваються частково виправити ситуацію за рахунок зекономлених коштів. Та цього навряд чи вистачить, щоб погасити всі борги. Наймовірніше, бюджетники отримують зарплати аж наступного року. Жанна Дучак, Зіновій Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Понад 400 людей постраждали внаслідок протестів у Франції. На вулиці вийшли водії, невдоволені підвищенням цін на пальне. Дійшло навіть до барикад на дорогах. Як реагує уряд і чи вплинуло це на рейтинги президента Макрона? Розповість Анна Філь. Майже 300 тисяч жовтих жилетів напередодні вийшли на мітинги по всій Франції. На важливих автошляхах і розв'язках спорудили барикади і не пропускали водіїв. У провінції Савойя жінка на автомобілі намагалася об'їхати блокаду і випадково збила одну з демонстранток насмерть. Уночі протести переросли у сутички з поліцією. Як наслідок, 409 постраждалих, 14 з них у тяжкому стані, повідомили у французькому МВС. Більше сотні провели ніч у відділках поліції. Так уряд країни бореться за чисте повітря. З наступного року планують підвищити ціни на дизельне пальне, найпопулярніше у Франції, щоб стимулювати розробки екологічно чистого палива. Або ж заохотити водіїв взагалі відмовитися від дорогого особистого транспорту. І йти на поступки міністри наміру не мають. Мені б, звичайно, хотілося зараз оголосити, що ми зменшимо податки і ціни. Але, по-перше, ми повинні боротися зі зміною клімату. Це наш обов'язок. По-друге, нам потрібні гроші на це. Водії ж запевняють, просто не мають можливості платити більше. Адже за останній рік бензин здорожчав на 23% і зараз коштує 1,5 євро. Ми в шоці від цін на пальне і податки. Вони зростають і зростають. Ми небагато можемо собі дозволити. Це дуже складно. Ми вже не живемо, а виживаємо. У неділю блокади доріг тривають, хоча й у менших масштабах. А невдоволення протестувальників урядом перекинулося і на президента Еммануеля Макрона. Рейтинг французького лідера впав до рекордного мінімуму. За останніми соцопитуваннями довіряє Макрону лише чверть французів. Хоча на виборах за нього проголосували більше 60% громадян. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Урядова криза в Ізраїлі. Керівна коаліція на межі розпаду, прем'єр намагається її зберегти, а колеги його шантажують. Чим, розкаже Антон Готліб. Жодного разу в історії Ізраїлю не було уряду, який досидів би належний термін – 4 роки.
Ось і нинішня коаліція затріщала по швах після відставки міністра оборони Авігдора Лібермана. Він покинув пост після припинення операції в секторі Гази, яке відбулося всупереч його позиції. Очолювана ним партія «Наш дім Ізраїль» вийшла з коаліції, тож у ній залишився 61 мандат. Критично мало для чинного уряду. Відразу почався шантаж. Друга по величині партія «Єврейський дім» зажадала мандат голови оборонного відомства, інакше – вибори. Нетаньяго вирішив сам виконувати обов'язки міністра оборони і докладає титанічних зусиль, аби зберегти уряд. За останні дні я поговорив з усіма лідерами коаліції. Сьогодні ввечері я зустрівся з міністром фінансів. Це буде остання спроба запобігти розпаду уряду. У теперішній складний для безпеки період не потрібно і неправильно йти на вибори. Період дійсно непростий. У сфері безпеки ситуація загрозлива. Хамас оголосив про свою перемогу. Іран нарощує сили. Загострився конфлікт із Росією через збитий Іл-20. Економічні показники теж пішли вниз. У бюджеті дірка в 3 мільярди доларів. З одної сторони, темпи економічного росту у нас дуже високі. Ожидається почти 3,5%. З другої сторони, налогові поступлення падають. Це дуже тривожний дзвінок. Але, опять же, правительство проігнорувало цей тривожний дзвінок. Але і це, мабуть, головне. Рейтинги Нетаньяху і його партії Лікуд рекордно низькі. А значить, йому дуже невигідно йти на вибори, в результаті яких він може втратити свою посаду. У найближчі 24 години має вирішитися, чи лишається у влади чинний уряд, або країну чекають дострокові парламентські вибори. Якщо оберуть другий варіант, то вибори мають відбутися до травня наступного року. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. Майбутнє Європи обговорили в Берліні Ангела Меркель та Еммануель Макрон. Темою зустрічі стало створення єдиної європейської армії, незалежної від США та НАТО. А також доля єврозони, питання міграції та Брекзит. Лідери домовилися оновити німецько-французький договір і прописати в ньому нові цілі. Представлять цей документ уже в січні. Наступний тиждень матиме вирішальне значення для майбутнього Великої Британії, так заявила прем'єр країни Тереза Мей в інтерв'ю каналу Sky News. Адже на кону доля угоди про Брекзит. Уже наступного тижня її мають затвердити на позачерговому саміті ЄС. Утім, найбільша перешкода – це подальше голосування у британському парламенті. Проти угоди і опозиція, і частина партії самої Мей. Багато хто навіть вимагає, аби прем'єрка пішла із посади. Я вважаю, що ця угода відповідає національним інтересам. Наступні 7 днів стануть вирішальними. Вони будуть важливими для майбутнього нашої країни, для працевлаштування громадян, для їхнього добробуту, майбутнього їхніх дітей та онуків. Зміна лідерів на цьому етапі не полегшить переговірний процес, а радше зробить ситуацію ще заплутанішою. А це загрожуватиме відтермінуванням Брекзиту. У Ватикані влаштували обід для 3 тисяч бідняків. До трапези долучився і папа Римський, їв за одним столом із незаможними та волонтерами, які їм допомагають. На їдальню перетворили зал Павла VI у базиліці Святого Петра, де понтифік зазвичай проводить аудієнції. Захід присвятили Усесвітньому дню бідних. Його запровадили за ініціативи папи Франциска і вперше відзначили минулого року. Напередодні на Дніпропетровщині люди влаштували мітинг біля маєтку митрополита Криворізького і Нікопольського Єфрема. Мітингувальники із плакатами закликали його підтримати Томос. Спершу акція була мирною, та через кілька годин, коли до людей ніхто не вийшов, вони спробували прорватися через паркан. За усім спостерігала поліція, однак порушень громадського порядку не виявила. Не подолавши 2-метрові ворота, протестувальники розійшлися, а перед маєтком залишили свої плакати. Якби він вийшов, ми б його попросили, ми б не спитали, ми б попросили підтримати нашу українську церкву, вона має бути єдина. Ну, нашу нам Росія. Росія є Росія, а ми та Україна. Звіряча жорстокість. У Львівській області активісти виявили притравочну станцію. Це місце, де мисливських собак вчать полювати на диких тварин. Усі подробиці розповість Галина Якушко. Лисиця тут була темна, там світла, там сидів єнот, там сидів бурсук, тобто там ще є їхня їжа навіть лежить, тобто їх кормили недавно. Ну, це 2 години часу, коли вони їх встигли просто заховати.
Кілька активістів разом із журналістами приїхали у село Лапаївка. Тут поряд зі ставком тримають тварин. Фото звірів у тісних клітках надіслали активістам місцеві жителі. Зараз тварин немає. За попередніми даними, їх сховали, бо використовували для тренування собак. Цих тварин, звісно, підмінюють кожного разу. Ну, бо при кожній притравці тварини там гинуть деякі. Тобто їх щораз змінюють, і це просто така перетримка в них цих тварин. Про травлю активісти дізналися з інтернету. На форумі прочитали, на притравочній станції лісових звірів нібито прив'язують і вчать собак кидатися на них. При цьому пси прокусують їм шкіру та ламають кістки. Навчання собак оплачується. До Льва участь за пуск по лисиці, штучній норі, ціна 300 гривень, за кожну наступну собаку одного власника 250. До Льва участь за пуск по бурсуку. По 200 гривень за кожну наступну собаку одного власника, далі по 150. За словами активістів, станцію тримає місцевий депутат Роман Пелих. Поспілкуватися з ним нам не вдалося. Зі знімальною групою їдемо шукати станцію притравки диких тварин. Про неї у селі знає чи не кожен. Проте розказати на камеру ніхто не відважується. Мовляв, депутат має складний характер і може вдатися до погроз. Станція знаходиться за кількасот метрів від будинку Романа Пелиха у лісі. За високим парканом обгороджена територія. На ній паркінг та спеціальні кам'яні лабіринти. На вході зображення лисиці. Запускають там відповідно от таких тварин, типу лисичок, барсучків, єнотиків отих. І запускають, і собаки за ними ганяють по таким тунелям. Тренувати собак на станцію приїздили люди з усієї України, кажуть селяни. Люди, зазвичай, їхні розмови, це можуть бути десь з Сумської області, з Житомира. Тому що по їхнім говіркам десь Мелітополь. Ми вас гості, ви нас приймаєте. Вони там 2-3 дні і їдуть геть. Куди поділи тварин, ніхто не знає. Місцеві мешканці припускають, що їх заховали у підвальних приміщеннях, бо якби почали вивозити із села, то це б помітили. У поліції шукати тварин не збираються. Наразі встановлюють, чи дійсно вони там були. Галина Якушкурі, Голубінка, подробиці телеканал Інтер, Львівська область. Навіщо екологи штурмували танкер із пальмовою олією та де можна непогано заробити на доносах? Про це та інше у нашому огляді. Щонайменше 33 життя забрав потужний циклон Гайя, який вдарив по півдню Індії цієї п'ятниці. Більшість людей загинули через повені під уламками будинків та від ударів струмом. Найбільших руйнувань зазнали 6 районів штату Тамілнаду. Там стихія показала себе в усій красі. Швидкість вітру подекуди сягала 100 кілометрів за годину. З зони лиха евакуювали понад 82 тисячі осіб. На порятунок людей військово-морський флот спорядив 2 кораблі та вертоліт. Президент США Дональд Трамп відвідав райони Каліфорнії, спустошені найсмертоноснішими і руйнівними пожежами в історії штату. У місті Парадайз побачене назвав сумним і знову звинуватив у трагедії погане управління лісовими ресурсами. Хоча, на думку фахівців, справжня причина пожежі – це зміна клімату та численність населення. Лісова пожежа, що отримала назву «Кемп», забрала життя щонайменше 76 осіб. Більше 1200 осіб досі вважаються зниклими безвісті. Китай збільшить грошову винагороду за доноси про незаконний контент як в інтернеті, так і в інших джерелах. Зокрема, йдеться про матеріали порнографічного характеру. З 1 грудня максимальна сума премії складе близько 86 тисяч доларів. Зараз ця сума вдвічі менша. Крім порнографії, в Піднебесні заборонені публікації, які можуть загрожувати національній єдності чи суспільному устрою. В американському штаті Техас аварії зазнав літак часів Другої світової війни. Винищувач упав на автостоянку у місті Фредериксберг. Двоє осіб на борту загинули. У Національному музеї Тихоокеанської війни повідомили, що літак виконував політ у рамках урочистого заходу. Причини катастрофи з'ясовують. Неподалік іспанського узбережжя активісти Greenpeace висадилися на борту судна, яке перевозило пальмове масло з Індонезії в Європу. Четверо чоловіків підпливли до танкера на надувному моторному човні та за допомогою мотузки видерлися на борт. За їхніми словами, це протест проти торгівлі пальмовим маслом, адже для його видобутку в Індонезії знищують тисячі гектарів тропічних лісів. Активістів затримали.
Земля пласка. В американському місті Денвер, штат Колорадо, пройшла міжнародна конференція пласкої землі. Загалом на захід з'їхалося 650 осіб з різних куточків земної кулі. Серед них був і відомий американський блогер Логан Пол. У Ютубі він має 18 мільйонів підписників. Прибічники цієї теорії вважають, що живуть на нерухомому диску. А зображення землі космічними агентствами – це підробка. За участь в конференції учасники ще й заплатили $350 за квиток. Відважний пес налякав лева та зганьбив його перед самкою. Відео із нахабним чотирилапом відзняли у Танзанії. Спочатку хижа парочка сама зацікавилася собакою, який дуже голосно гавкав. Утім, несподівано пес кинувся у бік лева, і той відступив під його натиском. Після цього собака втратив до великої кішки інтерес і пішов геть. Це всі новини на сьогодні. Теплого вам вечора. Побачимось.